Аграрії з сільгосптехнікою почали збиратись на трасі М14 біля села Весняне о 9-й годині. О 10:20 частково перекрили дорогу дві смуги. Зупинити рух на трасі державного значення – не мета мітингувальників, говорить голова громадського об'єднання «Агросила» Сергій Проченко. Дійшло до того, що в людей забирають землю, навіть є акти на землю, є людей акти. Приходить Івану на його банда і цю землю орють, пашуть, сіють, а людей викидають з своєї землі. Людмила Тробаха – одноосібник. Жінка каже, депутат обласної ради Ігор Івануна забрав у неї 3 гектари землі. Я сьогодні тут, тому що Івануна, депутат, який облради, забрав у мене землю 3 гектари. 1,5 гектара ми відвоювали, 1,5 гектара ми ще не можемо відвоювати. 8 місяць вже длиться ця в нас епопея з Івануною. І він каже, що це не він. Він лічно мені дзвонив по телефону і казав, що я буду йому доказувати, що то моя земля. Нехай поверне землі, які він віджав у людей. Якщо вони кажуть, що віджим землі – це не рейдерство. А що тоді рейдерство? Депутат обласної ради Ігор Івануна до мітингувальників не приїхав. Ми зв'язалися з ним телефоном. Депутат каже, він також фермер. Землю бере в оренду. Якщо б ви там бачили когось з людей ображених, яких там забрали, образили чи ще щось. А це just business. Фермери, на жаль, а для мене, на щастя, не вміють працювати із документами. Намагаються не платити на тих землях, за які можна не платити, тим самим роблять себе вразливими. А ми освічені, вміємо працювати з документами, хочемо сплачувати податки. І тим паче я отримую свої дивіденди як депутат обласної ради. Це мої виборці, це мій округ. Стефанида Матроненко з чоловіком та сестрою приїхали на мітинг з Очаківського району. 21 рік їх фермерське господарство працює на нерозпайованій землі. Цього року Держгеокадастр склав акт про самозахват фермерами землі. Треба, щоб ми освободили землю, навіть наложили арест на незібраний урожай. І відшкодувати шкоду. Як же ми зробили самозахват, якщо ми 21 рік працюємо на цій землі, справно платимо податки всі. До мітингувальників приїхав депутат обласної ради Тахір Садрідінов. Він також фермер. Каже, проблема рейдерства досить поширена. Ви розумієте, проблема сьогодні не в окремих лицах, які... Ви розумієте? Проблема сьогодні не в окремих особах, які чинять свавілля в районах, а проблема в тому, що влада не чує свій народ. Проблема в тому, що на надані заяви немає відповідей силовиків, немає жодних розглядів. Як працює прокуратура? Як працює поліція? Чому люди мають виходити сряна замість того, щоб вбирати, вони сьогодні повинні прикривати трасу? О 12:20 на частково перекриту ділянку траси приїхала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Чи ні? Давайте ви свої вимоги, скажіть, погода, будь ласка. Ні. Скажіть вимоги, хто у вас спікер, щоб... Як ви думаєте, чому в жнива, коли стоять на полі комбайни, фермери стоять біля дороги? Вас нічого не дивує, шановна влада? Просто нас дістало. Я вам скажу, через неділю-дві на наших полях буде війна, буде стрілянина. Я вам скажу, хто буде винний у цьому? Влада. Продажні мінти, продажні прокурорські, продажні СБУшники. Ви всі, шановні влади, будете винні в цій війні, бо ви ігнорували 2 роки наші законні вимоги. Вікторія Москаленко, вислухавши фермерів, сказала, фермерів з Очаківщини прийме особисто в понеділок, 24 червня. Стосовно Миколаївського району, запропонувала вислухати звіт Держгеокадастру, аби зрозуміти, як приватизована земля переходить від власників до інших людей без відома перших. Мені необхідно, щоб всі ви приходили на сесію і будемо вимагати і направляти потім до Києва. Після цього я готова з вами їхати до Києва, Міністерство АПК, з нашим рішенням сесії. Я думаю, якщо прийдуть ці люди і скажуть раз, два, три, п'ять порушень, це вже є незадовільна робота. Вона не може бути задовільна. 125 – це тільки ваш район. Всі інші райони також є скарги. Зустрічі з фермерами, депутатом обласної ради Ігорем Івануною та представниками Держгеокадастру голова облради анонсувала на 25 або 26 червня. Ми, як місцева влада, повинні об'єднатися і територіальним органам, таким як Геокадастр, показати свою червону картку. В даному випадку не повинно бути такого, що хтось привілейовано отримує документи на землю, а хтось чекає по 5-7 років. Тому я побачила сьогодні дійсно не сплановані якісь акції, а дійсно відчай простих людей, які живуть в населених пунктах, які живуть в селі, які... Крім того, як звернути на себе увагу, перекрити трасу чи просто звернутися до громади, не бачить. Я підтримую в даному випадку тут людей, громаду, і зі свого боку, як голова представницького органу області, буду робити все, щоб їх підтримати.
Після спілкування аграріїв із головою облради мітинг закінчився. Повністю проїзд дорогою відкрили о 12:50. В акції, за підрахунками поліції та організаторів, участь взяли 60 людей. Охорону порядку забезпечували 15 поліцейських. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.